кінець 90-х, початок 2000-х, боже, страшно згадувати. В будь-якому разі будуть люди, які стереотипи називають традиціями. Я ходжу з перцевим балончиком. Це додає мені спокою. Масонський уряд якийсь існує, ви виконуєте якусь змову ілюмінатів України? На Київ Прайді, мені здається, 30-40% учасників та учасниць – це не ЛГБТ. Це люди, які приходять просто походять за рівність. А для чого тоді там стояти? Давайте просто станемо Російською Федерацією. Там якраз про права людини загалом і ЛГБТ, зокрема, не говорять. Я не певен, чи я побачу це за свого життя. Чи принаймні за свого життя до Альцгеймера. Родина – це не про сильного тата, турботливу маму і трійко дітей. Поет, журналіст, культурний менеджер, співзасновник The Ukrainians і Радіо Сковорода, засновник освітнього центру з прав людини і керівник американського дому у Львові Володимир Біглов. Вітаю! Привіт! Дякую, що погодилися на розмову. З великим задоволенням. Тут буде якийсь заголовок цього відео. Скоріше за все, тут буде про права людини, щось про ЛГБТ, про те, як ми у Львові ставимося. І перше питання, яке виникає в людей – пропаганда. Чому це відео не пропаганда чогось там? Ну, взагалі, журналістська робота, погодьтеся зі мною, Станіславе, є дуже цікавою, тому що ти щодня зустрічаєшся з великою кількістю дуже різних людей. І ці дуже різні люди розповідають тобі про своє життя, про те, яких успіхів вони досягають, з якими викликами вони зіштовхуються, які зміни вони переживають, яких висновків вони доходять. Я думаю, що усі ми дуже різні, усі ми маємо різний бекграунд, різний життєвий досвід. І тому те, про що я сьогодні буду розповідати, такі відповіді, які я буду давати на ваші запитання, це не пропаганда. Це те, що пережив я особисто, і воно багато у чому є близьким із тим, що переживають щодня від 5 до 10% громадян і громадянок України. Право на що в вашому житті найчастіше порушували чи порушують досі? Право на свободу самовираження, ми можемо також говорити про безпеку. Якщо говорити про права громадян, то в Україні досі не існує інституту цивільних партнерств. Відповідно, я не можу узаконити свої стосунки з людиною, яку я люблю, і відповідно отримати всі бенефіти від держави, які отримують інші платники і платниці податків. Досить часто, коли читаєш про права людини, є поняття, ми маємо забезпечити справедливість для всіх. Всі мають отримати справедливе і перелік чогось там, в кожному пункті. Справедливість для вас – це що? Чи взагалі є справедливість? Ну, ми можемо розглядати справедливість по-різному, так? Ми можемо згадати там кожному по возможностям, кожному по потребностям, як це було в Радянському Союзі. Мені одразу спливає картинка, яку я побачив в інтернеті, коли є такий дерев'яний паркан, а за ним відбувається футбольний матч. Та? І людина достатнього зросту може спостерігати за цим матчем. Людина нижчого зросту і зовсім маленька дитина нічого не бачить на цьому паркані. Далі ми бачимо ще одну картинку, коли для цієї нижчої людини і дитини поставили два ящика, і вони також можуть все побачити. Це про рівність. Мені здається, що справедливість показана в третій картинці, коли цей паркан не дерев'яний, а просто сітка. І будь-яка людина, яка хоче подивитися цей футбольний матч, іде і дивиться. 21-й рік на вулиці. Принаймні, якщо ви дивитеся в 21-му році. В 21-му році українці стали сміливішими. Вони готові більше говорити про свої права. Не абстрактні, а конкретні. Я думаю, що так. І взагалі досвід 91-го, 2004-го, 13-го, 14-го років показує, що українці не те, що стали сміливішими, а були сміливими завжди. І мені це подобається. Я гордий бути українцем, гордий бути львів'янином. Я думаю, що якщо брати наш контекст, та от ви почали з ЛГБТ, то тут, напевно, потрібно згадати кількість учасників та учасниць Київ Прайду, яка щороку збільшується, і це велика кількість людей, які виходять, це не лише ЛГБТІ виходять і цілком собі гетеросексуальні люди, для того, щоб підтримати, власне, рівність для усіх людей. Це сміливо. Я думаю, що те, що я бачу, коли я спілкуюся там з молодими людьми, мене дуже надихає. Я от нещодавно в Молодвіжі Львівському мав зустріч із учасницями волонтерського якоїсь там школи, волонтерського сервісу українського. Там були діти 14-16 років, які
Якщо я в своєму віці, так, коли я там вчився, кінець 90-х, початок 2000-х, боже, страшно згадувати, я не міг собі уявити, я до кінця університету майже нікому не розповідав про якісь свої ідентичності, якісь свої особливості. Сьогодні оці от старшокласники і старшокласниці, вони спокійно говорять про те, що ну, нехай вони там бісексуальні або гомосексуальні. Тому так, ми стаємо сміливішими зусиллями попередніх поколінь, тим, що ми маємо можливість стежити за тим, як це відбувається у світі, тим, що в нас є безвіз і Netflix, і ми маємо оці... Netflix тепер українською ще. Так, власне, ще крім цього українською. Тому ми маємо рольові моделі, ми самі є рольовою моделлю сміливості. Так, ми стали сміливішими, це прикольно. Чи можна говорити, що через цю сміливість суспільство розділилось на дві паралельні реальності? Є люди до 20-23 років, які готові говорити про різні ідентичності. Умовно, я чоловік 31 року, я не купував собі викрутки, не купував шуруповерти, це все зробила дружина, їй це подобається. Мені не страшно про це говорити, але є насправді більша частина суспільства, яка не готова про це говорити, і той же Молодвіж показує, що ми рухаємося двома паралелями. Це правда, і ми можемо згадати Ярослава Грицака, відомого історика, який свого часу сказав, на мою думку, дуже влучну фразу. Він сказав, що українська молодь, ну візьмімо цих, та, до 20 років, вона набагато ближче зі своїми однолітками десь у Швейцарії, Великій Британії чи Сполучених Штатах Америки, ніж зі своїми батьками. Це очевидно. Ми перше покоління, яке не вчиться у своїх батьків, а багато чому вчить своїх батьків. Але той приклад, котрий ви зараз наводите про те, що викрутки купувала ваша дружина, а не ви, це він показує, що ми успішно боремося зі стереотипами. Так, ця дорога буде складною і в будь-якому разі будуть люди, які стереотипи називають традиціями та, і весело там усіх їх підживлюють. Але мені здається, що головне завдання правозахисного руху в Україні, загалом адекватних людей, які у нас мешкають, полягає не в тому, щоб переконати усіх подолати всі стереотипи і дозволити людям бути вільними, рівними, красивими, самовираженими. Головне завдання виробити таку соціальну етику, яка дозволятиме тобі водночас мати свою особисту думку, бути там лівим лібералом чи праворадикалом, але при цьому всьому, от в цій публічній комунікації, в публічному самовираженні дотримуватися певних етичних норм, не закликати до насильства, не кричати про там гомопропаганду, не закликати забирати права в певної категорії людей. От мені здається, якщо ми своїми правозахисними зусиллями дійдемо до цієї нової етики, це буде великий успіх. Трошки більше місяця тому був Молодвіж, який спокійно організовувався до останнього вечора, коли окремі організації прочитали програму цього Молодвіжу. Програма Молодвіжу, де було про інтерсекс, про ЛГБТ, права людини дуже багато, про право на протест в тому числі. І ця лекція, незважаючи на те, що її Стерненко читав, отримала певні емоційні там накручування в окремих сферах. Це робилось тому, що це модно, чи тому, що суспільство вже доросло до таких тем і готове говорити? Ми багато в чому можемо бути такими полярними, так? Відкриваючи, висвітлюючи якісь теми, от я не знаю, як, на якому прикладі це показати. Ну, скажімо, от прийшли 90-ті, та, і раптом стало все можна. І ми от почали ходити до екстрасенсів, купувати ці от якісь піраміди. Був вибір не тільки Кашпіровський. От, так, раптом релігія з'явилася, і ми всі стали радикально релігійними, почали там пасочку святити кожної неділі, тощо. Оце, мені здається, певна полярність. І вона досить часто на молодіжних подіях, на якихось там форумах вона присутня. О, тема модна, давайте говорити всі про інтерсекс. Хоча про інтерсекс, безумовно, треба говорити. З іншого боку, це може різати око тим, хто досі не прийняв звичайної реальності. В Україні існують інтерсекс-люди, в Україні існують ЛГБТ-люди. Вони мають свої потреби, вони мають свої виклики, вони не мають певних прав, які мали би бути забезпечені державою. І те, що про це сьогодні ми говоримо, те, що ми про це говоримо на таких крутих подіях, як Молодвіж, мені здається, це величезний плюс. Я взагалі от мрію собі, колись я буду сидіти в затінку свого саду,
під грушею, скажімо, та, і читати щось там, скролити в Фейсбуці, який на той час уже вийде з моди, і буду собі думати, ну от які проблеми в сучасних підлітків, от ми в ваші часи. Ну, да, я хочу... 7 годин без Фейсбуку сиділи. 6. Погрожували прийти зірвати цей захід. Було страшно приходити читати свою лекцію «Мамо, я гей»? Ні. Ну як, ну страшно, звичайно. Я ходжу з перцевим балончиком. Це додає мені спокою. Тому що ну, ти ніколи не знаєш, на кого ти на це. Я от в 14-му році, я досі пам'ятаю цей момент на площі Міцкевича у Львові. Я йшов і там довелося розборонити, як я зумів, такий конфлікт між двома групами хлопців. Одні були просто з довгим волоссям. Вони навіть на цих гамасеків не схожі були. Просто от, ну, культурна молодь Львова, та по платі ці цей. І була друга група хлопців, і один з них кричав, я сумніваюся насправді, що він вийшов з госпіталю, повернувшись з зони бойових дій, але я тут в госпіталі лежу, а ви тут по платі ходите. Я їх розборонив. До чого я веду? До того, що з того часу я ходжу сам з балончиком, тому що я розумію, що отаких неадекватів багато. Було страшно, ну чисто з... Як це? З... Ну, з точки зору здорового глузду, так, тому що якщо тобі погрожують, то ти мусиш в якийсь спосіб на це реагувати. З іншого боку, я не перший рік виступаю на Молодвіжі, я знаю, яка публіка туди приходить. І в мене ж в залі було двоє людей, які там гомофобно налаштовані. Та? Тобто цілий зал, там скільки, 200 людей сиділи і були досить дружніми. Але... Бо навіть більше, ніж 200? Ну, я не знаю, як... Сиділи 200, 200 стояло. Так, 200 стояло. А ці двоє щось там постійно вигукували. І в цей момент, бо в мене там і на радіо Сковорода запитали, чи не боїшся ти виходити на сцену тощо. І в цей момент я просто подумав, ну от є от двоє оцих, хай Бог їх простить. А всі інші дружні і прекрасні. Вони просто задавлять по дорозі на сцену. Це зробило мене досить оптимістичним, тому що саме ці люди, які зараз там в своїй 16-20 років відвідують якісь такі от форуми, фестивалі, тощо післязавтра будуть приймати рішення. Я сподіваюся на це. І вони стануть якимись лідерами і лідерками. І якщо у нас будуть такі лідери і лідерки, яких не треба переконувати в очевидних речах, то круто. Є ще страх, що мене можуть в будь-який момент побити, напасти чи інформаційно знищувати за те, що я просто маю позицію, я гей. Щодо інформаційно знищувати, ні, такого страху у мене немає. Щодо фізичного, є на мене здійснювали напади і в Києві, і у Львові, і на мене, коли я зі своїм партнером був, просто на вулицях, на Майдані, на Підзамчому. Щодо інформаційного знищення, мене вже один раз знищили. А знаєте, якщо тебе вже один раз знищили, то вже нема що нищити. Це була ситуація оцього аутингу. Багато років тому, коли я там викладав в одному університеті і вступив в Українському католицькому університеті, я буду озвучувати. Так, в Українському католицькому університеті. І одна зі студенток, яка перебувала в опозиційній позиції щодо встановлення пам'ятника Шептицькому біля Собору Святого Юра, накопала інформацію про мене, зробила цю інформацію там публічною. І в такий спосіб здійснила аутинг. Це було дуже неприємно, але двома висновками з цього стало, по-перше, це те, що дуже багато людей із католицького університету, зокрема, і з греко-католицької церкви загалом, написали мені слова підтримки. Це сталося приватно, очевидно, тому що ну, публічно це досить ризиковано для священнослужителів. А другий висновок, я тоді книжку написав, першу свою поетичну збірку, тому я навіть цій Юлі вдячний за такий поштовх у моєму житті. Тому ні, інформаційного знищення я не боюся. Я взагалі хочу сказати, що коли всі карти про тебе відкриті, тобі нема чого боятися. Ну от чого я можу боятися? Що хтось скаже, що а ви знаєте, Біглов гей? Або що хтось там запише якесь компрометуюче відео? Ну окей, ну так, всі ми маємо нічне життя, нічого страшного. Чого ми постійно говоримо про права людини, особливо це стало модно для політичних партій. Тільки з'являється абревіатура ЛГБТІ або Роми, все, ми стаємо максимально агресивними. В тому числі ті люди, які йшли в Верховну Раду, є зараз, і там ліберали і так далі.
Подивіться результати деяких соціологічних досліджень. Ну, все дуже просто. Там корелюється електорат і ставлення українців до двох перелічених вами соціальних груп – роми і ЛГБТІ. На жаль, сьогодні саме ці дві групи є найбільш загроженими в українському суспільстві. Дуже багато українців та українок, власне, там було питання, якщо не помиляюся, в дослідженні, що українці знають і думають про права людини, і питання було, кого б ви точно не хотіли бачити як своїх сусідів. Власне, роми і ЛГБТ – це люди, яких не хотіли б бачити серед своїх сусідів. Що, і якщо не помиляюся, якісь там корупціонери цілком можуть жити в квартирі на вашому ж поверсі. Це якось людей не зупиняє. Ось тому, мені здається, що ці от політичні партії, вони просто дивляться, ну, що це доволі ризиковано сьогодні висловлювати публічну підтримку саме оцим двом групам. Можна не висловлювати публічну підтримку, але все одно працювати на своєму робочому місці на те, щоб утверджувати рівність в українському суспільстві, це дуже важливо. Ви самі заявили 5-10% людей в суспільстві, так? Проблема прав дітей і жінок в Україні теж дуже активно стоїть. Це значно більший відсоток суспільства. Чому про значно більший відсоток суспільства в інформаційному полі говорять менше? Я з вами не погоджуюся. Не говорять менше, говорять більше, і вже є величезні успіхи. Такі, наприклад, організації, як Всеукраїнська асоціація жінок-юристок ЮРФЕМ, робить дуже багато для того, щоб і підвищувати видимість жінок у суспільстві, і говорити про права, які є загроженими або нереалізованими. Крім цього, в українському парламенті зараз ми маємо гендерні квоти, це теж важливо. Український правопис змінено, у нас тепер фемінітиви є не просто там вибором трьох громадських організацій на всю Україну, а мовною нормою в Україні. Тому, звичайно, є ще дуже багато над чим працювати. Є певні успіхи у сфері подолання домашнього насильства, але при цьому всьому у нас немає там єдиної системи. Ми досі сваримося ратифіковувати чи не ратифіковувати Стамбульську конвенцію, але певні успіхи в сфері прав жінок є. Я, наприклад, як громадський активіст, я підтримую все, до чого мене долучають. Я вважаю себе профеміністичним чоловіком. Я є львівським амбасадором руху He for She всеукраїнського. Ось, щодо прав дитини, так, тут також є величезна кількість проблем. Я не знаю, чому про ЛГБТІ говорять більше. Можливо, СММники краще? Питання таке. Але я тут хочу наголосити на трошки іншому. Ми не можемо говорити про права певної взятої групи. Так, сьогодні ви мене запросили як там громадського активіста і як відкритого гомосексуального чоловіка, тому ми крутимося в цьому контексті. Але от в нашому освітньому центрі справ людей, в якому я донедавна працював, в нас була, власне, оця от наскрізна думка про те, що ми говоримо про права людини для всіх, незалежно від того, відрізняєшся ти чимось від умовної більшості, чи не відрізняєшся. Тому не можна говорити, ну, потрібно, звичайно, але говорячи там про права ЛГБТІ, не можна забувати про права людей з інвалідністю. Говорячи про права людей з інвалідністю, не можна забувати про права людей, які живуть без інвалідності, так? І так далі. Окей, з одного боку все зрозуміло, та? Можливо, СММники краще працюють, але виходить наступна ситуація. Коли ми говоримо про права ромів, про права людей з інвалідністю, виникає певна асоціація в людини. Коли ми говоримо про права людини, там зовсім інші права тоді піднімаються. Тоді ми починаємо говорити про високі комунальні тарифи, ми починаємо говорити про свободу слова, ми починаємо говорити про економічне якесь вираження, чи має можливість відкрити бізнес. І це переводить нас в зовсім іншу категорію. Що робити з тим, щоб коли ми говоримо на загал про права людини, у нас з'являлися асоціації, що погане паркування на тротуарі заважає не тільки людині з інвалідністю на колясці, а й мамі з дитиною пройти або туди. Або татові з дитиною, та. Як оцей дискурс в суспільстві змінити? Проходить, що освітній центр справ людини не перший рік у Львові, я би вже сказав, в Україні, міняє його. Ну от, власне, ми з вами вже мали таку розмову колись. Ну так не під камеру. Не під камеру, так. Але, ну, вказав Іван Якович Франко, лупайте цю скалу, вода камінь точить. Ну ти просто береш і виховуєш ненав'язливо через якісь певні освітні чи мистецькі формати, але ти береш цю інформацію і постійно несеш, і довбеш, і довбеш, і довбеш, і доводиш людям, що в нас же ж чомусь це взагалі слово
словосполучення «права людини» в багатьох середовищах є токсичним. У нас чомусь «права людини» – це зразу рептилоїди, Ротшильди, Сорос, ілюмінати. От, і ніхто собі навіть труду не давав цю загальну декларацію з прав людини взяти свої рученята і почитати. Або візьміть Європейську конвенцію, вона ще коротша, вона ще зрозуміліша. Там йдеться про, власне, про якісь такі, ну, базові речі. Чому вона називається «прав людини»? Вона ж не називається «прав громадянина» чи «прав людей в Англії». Воно називається «прав людини» загалом, тому що воно стосується абсолютно всіх. Я не знаю, там, греко-католиків, жінок, Оксани Дощаківської, ну, от всіх просто. І це важливо, це потрібно нести через різні приклади, через різні життєві історії. І це можливо. Я дивлюся, от я мав приклад зі школярами-школярками, про яких ми говорили трошки раніше. А ще у нас є така от сукупний образ пані Ніни, яка ходить на різні події. Вона і на події освітнього центру ходить, і до театрів її там часто зустрічає. І я розумію, що навіть людину, яку от нам стереотипно здається, що старших людей не переробиш, але переробиш, включайте їх в цю програму. Дайте пані Ніні можливість, умовній пані Ніні, висловити свою позицію. І тоді оцей діалог починається. Моя мама також уже пенсіонерка, вона тривалий час писала в цих реєстраційних формах, знаєте, цей «Привіт донору», коли ти робиш якусь подію, там люди мають відмітитись. Була. І вона вічно писала «пенсіонер». І ми з нею тижнями спілкувалися. Кажу, мама, нічого позорного в тому, що ти пенсіонерка? Немає. Але от маленька деталь взяла, змінилася. І вона вже на себе дивиться по-іншому. Хоч, що ми говоримо про права людини, поважаємо права всіх, хто нас дивиться, тому це питання буде логічним. Масонський уряд якийсь існує, ви виконуєте якусь змову ілюмінатів в Україні? Я не можу говорити про це публічно, Станіслав. Та ні ж, звичайно, не існує жодного масонського уряду. Ну, тобто цілком ймовірно, що він існує. Просто ми йому не підпорядковуємося. Прямих вказівок від масонського уряду я не отримую. Я дуже люблю ці всі історії. Я от просто фанат цих відео на Ютубі. У мене є один друг, який дав мені книжки почитати про. 6 штук досі не віддав, вже більше року пройшло. Про масонські організації, але ну це швидше на рівні Дена Брауна. Ну, коли ти читаєш, тобі подобається оці от якісь. Я купив зараз на культурному проєкті, купив 3 лекції про конспірологічні теорії. Всім рекомендую. Дуже цікаво. Чи не здається, що проблема захисту прав людини в тому, що є організації, які займаються ЛГБТ-тематикою, хтось ромами займається, хтось жінками, хтось дітьми. Вони закриті у своїх бульбашках і дуже рідко між собою зустрічаються. Я з вами на 90% погоджуюсь. Чому не 90%? Тому що є 10% розуміння того, що в своїх бульбашках вони є дуже ефективними. Можемо подивитись на Київ Прайд, наприклад, організацію, яка власне для своєї цільової аудиторії робить дуже багато. Або можемо подивитись на організацію «Боротьба за права», так, які працюють з правами людей з інвалідністю також. Але мені ближчий той формат, про який ви сказали. Ми мусимо говорити про все і про всіх. І тоді, якщо ми починаємо раптом шукати спільні знаменники між ЛГБТІ, дітьми, ромами, євреями, ветеранами війни, внутрішньо приміщеними особами, жінками, людьми. Боже, скільки у нас всіляких груп. То ми знаходимо цей спільний знаменник. Ми раптом розуміємо корінь зла. А коли ми розуміємо якусь проблему, коли ми можемо її назвати, ми можемо знайти вихід. Вони працюють в цих бульбашках, але чи не є ці бульбашки максимально обмежені і закриті? Умовно, я як представник однієї з категорій, яку ви назвали, можете догадатись якої, та? Ось. Є певна категорія, там, на відсоток від 500 тисяч, яка займається правами, щось вимагає, як учасники війни. А всім іншим, ну, їм все одно. На нас навіть не працюють ці тригери, на нас не працює ця інформація. І здається, ніби говорять до 500 тисяч, представляють позицію 500 тисяч, але насправді це буквально 5-10 тисяч. От 3 відповіді у мене буде на ваше запитання. Я зараз читаю цю жахливу книгу Асєєва «Світлий шлях. Історія одного концтабору». Дуже корисна книга. Я б сказав, що варто прочитати від всіх, від політиків до будь-якого мешканця, кому є 18+, і в нього все добре з психікою і нервами.
Абсолютно. Це книга, яка просто повертає тебе до такої, до цієї жахливої реальності. Я от з ким не говорив, хто вже прочитали цю книжку, вони кажуть, що найбільший ефект від цієї книги – це ти наче в ополонку занурився і повертаєшся туди. І вона є дуже важливою. Чому я про неї згадав? Тому що просвітництво в усіх його формах, чи через книгу, чи через публічну лекцію, чи через якийсь медіапродукт, є дуже важливим. Тому що це постійне нагадування про те, що війна не скінчилась, про те, що прав не дотримано, про всі інші проблеми. Мені здається, що рух за права учасників, учасниць АТО, чи російсько-української війни, шкутильгає саме в контексті медійної присутності. Тому що це достатньо молодий рух, який ще не має оцих от м'язів таких. Це перше. Але ніколи не можна працювати винятково на свою групу. Чому виграє Київ Прайд? Тому що Київ Прайд працює, звичайно, є ціла група, чиї права захищаються, але ти працюєш на ширшу аудиторію. На Київ Прайді, мені здається, 30-40% учасників та учасниць – це не ЛГБТ. Це люди, які приходять просто походити за рідність. Хорошим прикладом тут є моя оця улюблена історія з Мартіном Лютером Кінгом молодшим, який, власне, був лідером боротьби темношкірого населення штатів за рівні права, за громадянські права. Чому я про нього згадую? Там же ж є оця ілюстрація, коли вони з штату Алабама, з містечка Монтгомері, вони пішки йдуть на Вашингтон. І чому ця хода є дуже важливою? Тому що по дорозі до них приєднуються мешканці і мешканки інших штатів. І це не темношкіре населення, це світлошкіре населення. І доходячи до Вашингтона, ви можете подивитися ці фотографії, які темношкірі на цьому меморіалі Лінкольна, точніше темношкірі. Не тільки темношкірі люди там є, там в перших рядах дуже багато світлошкірих людей. Тому що цей меседж, коли ти до нього долучаєш більшу кількість людей, він починає бути потужнішим. І мені здається, що вихід, ці 500 тисяч, про які ви згадали, це просто грамотна комунікація з усіма іншими. Вона мусить бути. Згадали якраз за Америку, рух за права чорношкірих. Я розумію, чого він відбувається в Америці, чого він має бути тут. Що я умовно, середньостатистичний чоловік у Львові, завинив перед чорношкірими в Америці. Я вас виправлю, не чорношкірими. В українській мові краще вживати темношкірими. Темношкірими. Нічого ви взагалі, ніхто нікому нічого не должен, як співала одна співачка. Нічого ви їм не завинили. І мені здається, що питання темношкірого населення не є дуже актуальним для України. Звичайно, ми маємо проблеми і в Харкові, і в Івано-Франківську, і в інших українських містах, пов'язані із цією темою, але я тут, вибачте, я буду сьогодні у вас нудним гостем. І я скажу, що тут йдеться не про винятково темношкірих. Тут потрібно згадувати вже більшу групу одразу. Тоді ми мусимо згадати єврейське населення і якісь постійні оці конфлікти, ці коктейлі Молотова в Львівську синагогу, постійно розписаний простір синагог у Львові. Каже, вчора помили. Його постійно миють, так, але ж знаходяться талановиті уми і художники, які постійно там свастики малюють. Ми в цьому ж контексті ми мусимо згадувати і поляків, і ромське населення, і все інше. І говорити більше. Ми не мусимо говорити на тему темношкірого населення або темношкірих студентів. Ми мусимо говорити на тему національних етнічних меншин, які є в Україні, і наскільки забезпечуються їхні права. Меншин чи спільнот, як запропонували зараз законодавство? Спільнот. Хороше, дякую за виправлення. Хоч десь я ще виправив, так? Я був одним з перших лекторів освітнього центру з прав людини, так? Я читав про права людини у спорті та про рівність у спорті. Мене тоді вразила присутність в аудиторії людей, бо знімали ж тільки мене, а не їх не показували, людей, які в публічному житті досить часто розказують, що ніяких прав людини не існує, жінки – місце на кухні, і говорить це сама жінка. Ми досить часто говоримо про окремі групи, спільноти, що їм треба позбутися страху, сказати, хто вони є насправді. А чи не треба тут навпаки вивернути людям позбутися страху, когось визнати? Що є біля нас там, умовно, живе сусід ром, чи біля мене жила там ЛГБТ-пара. До речі, найкращі сусіди, з якими я жив. Тихі, спокійні, завжди чисто. До слова, так?
Я вам скажу от дві історії. Перша – моя особиста еволюція. Я ж завжди, ну там, скільки свідомо себе пам'ятаю, якась ця своя професійна кар'єра, я завжди був за рівність, інклюзивність і все інше. Але еволюційно. Раніше, якби я побачив офіціанта низького зросту в кав'ярні, то я би просто, я не знаю, я би зробив з ним селфі, написав пост про те, як це прекрасно і тощо, що у нас люди низького зросту працюють в сфері обслуговування. А нещодавно я зустрів цього чоловіка в одному з ресторанів Львова. Я просто себе зловив на тому, що мене взагалі не торкає ця особливість. Мені це так сподобалось. Це про моє особисте сприйняття. Так? Тобто я оце про прийняття. Не те, що, Боже, ви знаєте, у нас там сонячні діти намалювали картинку, і давайте всім про це розповідати. Ні, рівність – це, власне, рівність, вона межує з байдужістю в здоровому розумінні слова «байдужість». А тепер про виставу. 146 зірок видимих неозброєним оком. Прем'єра цієї вистави відбулася в Театрі Лесі Українки. Я наполегливо рекомендую усім придбати запрошення, квитки, відвідати цю виставу. Тут зроблю маленьку паузу в описі. Там є посилання на статтю на Львів Медіа про цю виставу. Власне, читайте Львів Медіа, ходіть в Театр Лесі. І дотримуйтесь прав людини. Все буде добре. Чим мені ця вистава подобається? Тим, що вона збудована на монологах, які є результатом реальних інтерв'ю з реальними гомосексуальними людьми у Львові і в Україні. На цій виставі було кілька фахівців, які виконували таку аутсорсну технічну роботу під час перших двох прем'єр. Я не буду наголошувати на чому, бо так можна буде їх легко ідентифікувати, а може вони не хочуть, щоб їх ідентифікували. Але я знаю, що під час розпивання безалкогольного пива після прем'єри цієї вистави четверо з п'яти цих чоловіків, які були достатньо гомофобно налаштовані і прийшли туди просто відпрацювати свої гроші, сказали приблизно таке: «О, бляха, я побачив себе кілька років тому». Я думаю, що от коли ти показуєш, коли ти робиш там чи освітній продукт, чи мистецький продукт дзеркалом, в якому людина може побачити не якусь там умовно аморфну групу когось, а себе, як вона в цій ситуації виглядає, то ось, будь ласка, це один крок до прийняття. Ми розгадали про виставу, то я зразу буду питати про виставу. Аудиторія в неї не була наразі велика, це були закриті покази по реєстрації. Без звільнення директорки, без скарг на міську раду, без підпалювання дверей і нападів на акторів чи глядачів. Чи є ризик, що це все відбудеться, коли вистава вийде на широкий показ, коли будь-хто зможе їхати, коли 600 людей прийде, коли суспільство про це почне говорити і вийде за межі бульбашки? Це хороше питання. І так, цей ризик є. Буквально вчора, от ми записуємо зараз інтерв'ю, вчора чи позавчора в Києві зірвали показ документального фільму «Будьмо гей». Власне, якісь там очередні ці наші талановиті праворадикали просто не дали провести прес-показ, тобто показати стрічку журналістам і журналісткам, які би написали про це свою власну думку. Ніхто немає ніякої пропаганди. Їм хотіли показати, що вони написали якусь критику на це. Ось, будь ласка, тому цілком ймовірно, що і тут таке може статися. Але я є оптимістичним. Квитки на найближчі покази були розкуплені в перший день відкриття продажу квитків на виставу 146 зірок. Я сподіваюся, що ніяких конфліктів там не буде. Безумовно, театр має свою охорону, є там якісь заходи безпеки там проводяться. І цей ризик існує. На жаль, сьогодні, у 2021 році, в європейській державі Україна після двох революцій. Ну, але нікуди від цього не дінешся. Це проблема росту. Добре, а ми європейська взагалі держава? Чи ми скорше азійська? А ви як думаєте? Ну, я думаю, що центральна Україна європейська, а східна і західна – ні. Ого! Так. Ви договоритесь зараз. Я вважаю, що ми цілком собі європейська країна. Немає ж якогось там шаблону європейськості, правильно? Немає його. Є копенгагенські критерії, я їх рекомендую всім почитати і вивчити, щоб зрозуміти, коли нас приймуть до Європейського Союзу як утворення. Але Україна є європейською державою. І, ну подивіться, ну Швеція відрізняється від Греції. Так, відрізняються, але обидві є європейськими. Так само, як і Польща відрізняється від Німеччини.
але вони країни-сусіди. У нас є свої плюси, в нас є свої мінуси. Але я тут, вибачте, це буде банальність, але всім своїм оцим дуже розумним колегам, яких я зустрічаю там з європейських країн на різних конференціях, я завжди кажу, що вам добре сидіти в більш-менш стабільному Європейському Союзі під захистом більш-менш стабільного НАТО. І якось розмірковувати про те, як країни, які не належать до таких утворень, мусять себе поводити. Але тільки в Україні люди гинули за європейський вибір під європейськими прапорами. І я розумію, що цей приклад банальний, давно говорений і переговорений, але це як з молитвами. Можемо молитву просто прочікати і не вкласти в неї жодного сенсу. Але коли ми називаємо цей приклад щиро, розуміючи, про що ми говоримо, ну мені здається, що він є дуже яскравим. Питання з коментарів на YouTube з останнього прайду. В YouTube багато писати. Я думаю, що це питання завжди є під усіма статтями. Восьмий рік війни. У нас є економічні, політичні проблеми. У нас кожного дня вбивають людей. Для чого цей складний для країни час? Ми говоримо про права людини загалом. Це ж окремі меншості, цитую, да? Меншості. І в тому числі ЛГБТ. Ну, а для чого тоді там стояти? Давайте просто станемо Російською Федерацією. Там якраз про права людини загалом і ЛГБТ, зокрема, не говорять. Ну, точніше, говорять, але тільки в одному контексті. Я себе вчу не реагувати на коментарі. От реально. Це найпопулярніший коментар. А що тут відповісти? Ну, по-перше, на Київ Прайді завжди є колона ЛГБТ військових. І їх в Україні вже кілька сотень, які належать до певних там цих груп і так далі. Є атовці і атовиці, які самі виходять на Київ Прайд зі своїми дружинами, чоловіками і дітьми. Тому що вони розуміють, що йдеться не про драг-квінс і травесті-шоу і про те, що всіх ваших дітей в середніх школах будуть гвалтувати. Ні, йдеться про банальні права банальних людей, звичайних, пересічних, перехожих. І, до речі, якщо вже говорити про Київ Прайд цього року, то одна з основних вимог – це був законопроект 5488, який ЛГБТ стосується опосередковано. Він насправді стосується абсолютно всіх людей, тому що ми знаємо, що 5488, аби не було 1488, це закон, який вносить в українське законодавство поняття нетерпимості. А нетерпимість – це обтяжуюча обставина, відповідно до 161 статті Кримінального кодексу України. Чи ця вимога стосується винятково ЛГБТ? Ні, ця вимога стосується абсолютно всіх людей, які живуть в Україні і сплачують тут свої податки. Але загалом, знаєте, от казав професор Преображенський, не читайте совєтські газети до обіду, да і після обіду теж не читайте. Так само і коменти, ну не читайте їх. Бо... Ну, але це ж люди пишуть, це ж треба розуміти. А чи певні ми, що це люди, чи це люди, які працюють ботами? З тих, що я читав, скоріш за все, це такі люди. Цінність, довіра – це улюблені фрази останніх років. Чому всі розмови про цінності і довіри ламаються об словосполучення права людини? Поясніть своє питання, як це цінності. Ага. Виходять, ми говоримо про європейські цінності, про довіру один до одного, про побудову суспільства рівності і сприйняття. Але коли ми починаємо говорити про права людини, я не говорю про ЛГБТ, ми банально говоримо про права жінок чи права дитини на самовираження, а не школа, університет, стажування там, де тато вибрав. Всі зразу про це ламаються. В тому числі і деколи публічні захисники жінок, дітей, ЛГБТ. Це хороше запитання. Я би лише з нього вийняв одне слово, це слово «всі». Ну, бо не всі. Все-таки, ну от в мене є приклад. В публічній площині. Два приклади. Другий буде стосуватися, мені треба запам'ятовувати, бо розтікаюсь мислею по дереву. Отже, перший приклад. Нещодавно до мене телефонує давній знайомий. Давній і на той час далекий, зараз ми з ним потоваришували досить близько. Каже: «Володя, ми мусимо йти на каву».
Я кажу, ну добре, хоча ну, з ним ми кави точно не п'ємо. І сходили, і він каже, давай пояснюй про ЛГБТ, давай розповідай мені. Я кажу, а що сталося? Ну, я йому це все пояснюю, він каже, розумієш, я з донькою посварився. Вона зі мною відмовляється спілкуватися, тому що я нічого не тямлю в правах людини. І я раптом, я в якийсь момент розумію, що ну от в нього є причина знайти, зрозуміти цю тему. Я думаю, що ця тема, це слово розуміння, коли ми не просто в нас все валиться в права людини, так, ну таке цілком можливо. Але щойно ти зайдеш в цей прекрасний океан прав і свобод людини і громадянина, ти раптом почнеш розуміти, о, це про мене, а це про них, угу, це всіх нас стосується. І тоді це не буде розбиватися. Мені хорошим прикладом тут є Мирослав Франкович Маринович. Він це людина, яка має свої цінності і свої принципи. Людина, яка є не лише там релігієзнавцем, а релігійною людиною, яка близько спілкується з отцями, митрополитами і всім іншим. При цьому всьому я розумію, що для нього це досить ризиковані заяви, але він завжди виступає за рівність. Він може не підтримувати спосіб життя в нашому контексті гомосексуальних людей, так? Але він завжди виступає проти насильства і за рівність прав для всіх. І мені здається, що ця його постава в контексті і цінностей, і довіри, і прав людини. Ось вам приклад. Мирослав Маринович. Церква – союзник в боротьбі за права людини? Чи тут треба переходити на конкретні особистості владики, священників? Церква може бути союзником. Я є досить оптимістичний. Я не певен, чи я побачу це за свого життя. Чи принаймні за свого життя до Альцгеймера. Але церква може і буде союзником. В виставі, про яку ми вже згадали, просто сьогодні у нас реклама безкоштовна вистава, реклама вистава. Так, вона завершується монологом священника, отця Костянтина. Я особисто брав інтерв'ю в цього греко-католицького священника, і він є геєм. І мені здається, що цей його монолог є дуже важливим, тому що він це людина, яка була змушена сама собі пояснити багато речей, не відректися від свого покликання і при цьому всьому прийняти себе такого, як він є. І я думаю, що це що от сходіть на виставу, послухайте. Я ридав просто на цьому монолозі. Це гарний приклад, тому що його головний меседж полягає в чому? Альо, владики, ви ж покликані відкривати людям Бога, ви ж покликані відкривати людям любов, тому що Бог – це любов. Так, можливо, ви будете закликати до любові, а не до ненависті. Сьогодні церква, сьогодні домінуючі церкви в Україні не є союзником. А в світі? В світі досить багато протестантських деномінацій є давно союзниками, вони вінчають одностатеві пари і навіть хрестять дітей в таких парах. Significant, дуже значущою зміною, стала нещодавно заява німецьких католицьких священників, з якою вони вийшли об'єднано, про те, що вони втомилися пояснювати своїм одностатевим прихожанам, чому вони не можуть їх повінчати. І це було офіційне звернення до Ватикану. Очевидно, Ватикан – це слон неповороткий, як і будь-яка давня організація. Я думаю, що це всіх церков стосується, але цей меседж Ватикан отримав. Чому в Україні протестантські церкви – противники прав людини? Тому що відбувається процес інкультурації. Ну, вибачте, от бачите, святимо вербу. Зайшла церква в якусь державу, врахувала контекст тутешньої культури, традиції, стереотипів, вірування, всього іншого. Інкультурувалася. Я думаю, що так само відбувається і з протестантськими церквами. Під час вінчання священик завжди каже, що дружина повинна слухатись чоловіка у всьому. Чи не закладено тут уже те, що має бути якась певна градація? Вам, Марія, на туфель не наступила під час цих слів? Іронічно усміхнулась, так що аж зле стало. Чи не закладено вже тут, що от, в принципі має бути якась градація? І ну, мінімум раз у місяць я зустрічаю парасольку. Бог, чоловік, дружина, діти. Вертикаль, яка має вибудовуватись в сім'ї. Що, в принципі, цю вертикаль закладають і зразу говорять про те, що певні права мають обмежуватись і порушуватись. От, знову ж таки, моє улюблене абсурдне правило. Давайте забудемо слово «усі» і замінимо це слово словом «вибір».
я зовсім не проти. Я часто захоплююся такими от дуже, скажімо, класичними українськими родинами, да? де чоловік заробляє гроші, жінка пече пироги, діти ходять в пласт до першого причастя. Це дуже красиво. Я зараз не кривлю душею, це дуже красиві сім'ї, але це лише один з варіантів. І ця парасолька, яку ви щойно згадали, це також лише один з варіантів. Є й інші варіанти. Є варіанти, де дружина купує долото і викрутку. Правильно, є ж такі варіанти. Є там, де чоловік сам виховує дітей. І всі ці сім'ї мають бути поважені однаково. І коли ми заберемо оце усі, так, що усі мусять жити за таким самим алгоритмом, так, тоді ми зрозуміємо, що всі різні і всі прекрасні. Головне, щоб... Бо родина – це не про сильного тата, турботливу маму і трійко дітей. Хоча це теж хорошо. Родина – це про прийняття, про забезпечення, про безпеку і так далі. От про що сім'я, а не про нав'язані кимось, до речі, невідомо ким, нав'язані соціальні і гендерні ролі. От і все. Чи є ситуації, коли права людини можуть і їх треба обмежувати? Є, безумовно, такі ситуації. Є. З початку пандемії ж у нас ці дискусії постійно крутилися. Та? Заборона масових зібрань, так? Мирних зібрань. Це порушення прав людини? Так, очевидно, це порушення прав людини. Чи там військова ситуація, за якою також потрібен там надзвичайний стан і все інше, також потрібно порушувати деякі права. Але тільки до тієї, вони є, ці порушення виправданими, тільки до тієї межі, коли вони відповідають досягненню певної зрозумілої цілі. У всіх інших випадках це... Всі антивакцинатори заявляють, що їхні права порушують, коли заставляють вакцинуватися. Їхні права порушують? Чи вони порушують мої права? А я заявляю, що вони порушують мої права, тому що є небезпечними для мене і для оточення, яке у мене. Де ця межа? В здоровому глузді. От в здоровому глузді. Ми знаємо з уроків правознавства у середній школі, що існує буква закону і існує дух закону. І ми також маємо цілком перевірені знання. От зараз по Львову розвішені сітілайти про те, що 95% важких хворих у львівських лікарнях з ковід – це невакциновані люди. От і все. Ну і крім цього, ми маємо Всесвітню організацію охорони здоров'я, ми маємо Міністерство охорони здоров'я України і так далі. І антивакцинатори, які не мають жодного підтвердження своїм теоріям про те, що це все змова фармацевтичних компаній, не є для мене аргументом. 30 років тому і ЛГБТ-спільнота вважала, що це хвороба. Так, ті ж самі організації. То, можливо, через 30 років антивакцинатори будуть праві? І зараз ми порушуємо їхні права? Якщо доживуть. Якщо доживуть, та є в цьому щось. Львів – це місто прав людини? От ви тролите зараз. Тролите. Львів – це місто прав людини? Так, я можу про це заявляти авторитетно, тому що, ну, очевидно, ви запитуєте, бо в освітньому центрі з прав людини був проєкт, який називався «Львів – місто прав людини». Цей проєкт був нещадно розтерзаний карантинними обмеженнями, які було введено і в Україні, і в всьому світі. І, на жаль, його не вдалося реалізувати в повній мірі, хоча ціль була амбітна – ввести місто, як місто, до міжнародної мережі прав людини. Я думаю, що ми би далеко просунулись по цьому шляху. Міжнародна мережа прав людини дуже класна така тусовка міст, там є і Відень, і Берлін, і Утрехт, і Барселона, і це добре, вони всі діляться досвідом про те, як усі рішення муніципалітетів приводити у відповідність до міжнародних документів, які регулюють права людини. Але Львів є містом прав людини. Нещодавно в Львівській ратуші, центрі міської історії, в межах програми «Місто Лема» влаштував показ фільму Філіпа Сенса «Повернення», в якому Філіп Сенс, британський юрист-міжнародник, вкотре нагадує про те, що троє – Рафаель Лемкін, Герш Лаутерпахт і Луї Сон – були студентами Львівського університету. І саме ці троє є винахідниками термінів «геноцид», «злочини проти людяності». Саме вони в Нюрнбергському трибуналі брали участь. Саме вони написали чернетку декларації про права людини і так далі. І ці троє вчились ось тут, ходили по цих
цих наших вулицях, один з них з Жовкви. Детальніше про це можна прочитати в книзі «Східно-західна вулиця», яка вийшла в видавництві «Старого Лева». Також на також є ще один текст, не такий великий. Це текст українського філософа Андрія Дахнія, який спробував проаналізувати габсбурзький період в історії Львова, і він також там показує про те, що цінність різноманіття не те, що існувало у Львові тих часів, а культивувалося, тому що вона приносила місту дуже багато бенефітів. Якщо ми сьогодні подивимося на Львів, безумовно, Львів є достатньо традиційним, консервативним, релігійним, в не дуже здоровому сенсі цього слова, містом. Але з іншого боку, це саме Львів на пару з Києвом починає всі українські революції. А на революціях про що йдеться? Про свободу. На революціях об'єднуються дуже різні міста. Тому так, у нас дуже багато проблем. Ну, але от дослідження демонструють, що на заході України Львів є найбільш толерантним містом, містом, в якому плюралізм думок є власне цінністю для суспільства. Спершу скажу, що текст Дахнія буде в описі. Друге, про права людини говориться в широкому значенні, в тому числі, чи доступний сайт міської ради для людей з вадами зору, чи можуть вони його з ним скористатися. Вам не здається, що це парадокс? Львів, місто, де починається революція, говорять про свободу, ті ж самі люди через 4-5 років приходять до влади і говорять про традиційні цінності. Я тут мушу зауважити, що буду висловлювати свою особисту думку. І так, мені здається, що це парадокс. На одних горбах прийти і на інші горби взорватися, так? Ну, але при цьому всьому, ну... Але ж приходять інші люди до влади. І ми почали нашу розмову про сміливість. Є сміливіші заяви і меседжі. І є депутати і депутатки у Львівській міській раді, які є відкритими щодо своєї підтримки прав людини загалом для певних соціальних спільнот, зокрема. Є перша леді Львова, яка також сміливо висловлює свою думку. Я розумію, що вона не є політичною гравчиною, але вона є помітною, вона є лідеркою думок. Тому, ну, парадокс, але я розумію, що я зараз можу виглядати на такого занадто оптимістичного хлопчика. Але от я нещодавно брав інтерв'ю в Тетяни Печончик, яка є керівницею Центру прав людини «Зміна». Вона дуже давно вже працює в цій сфері. І я кажу: «Таня, ну скажи, будь ласка, ну що тебе тримає? Де ти рятуєшся від цього вигорання? Тому що справді там сьогодні у тебе якісь класні події відбулися і все добре, а післязавтра знову приходить якийсь народний депутат і вимагає якісь бздури очевидні». Та? І вона каже: «А ми щороку проводимо дослідження, ще 2 роки, що українці знають і думають про права людини. І коли я бачу 2% плюс, да, до відкритості і толерантності, то мені це подобається». От я і кажу, що, звичайно, є дуже багато поганого, але є достатньо хорошого. Ви сказали релігійність навіть занадто. Досить багато моїх знайомих, які представляють ЛГБТ-спільноту, теж так вважають. Але чи не це ж право людей? Вони ж аналогічно говорять про інших. А чи не занадто ви показуєте, що жінка має якісь права і 8 березня проводити марш? А чи не занадто, що ви проводите прайд в Києві? Це ж однакові позиції. То чому одні хороші, інші погані? Ні, так ніхто не погані. Ті, хто прикривають вулицю, всі погані. От, ну так, да. І прайд, і хресна хода там на чергового Спаса, чи коли вони там ходять, я не знаю. Якщо повертатися до релігійності, я готовий вести дискусію із тими релігійними людьми. Я сам себе вважаю віруючою людиною. І з тими релігійними людьми, які дали собі труду особисто почитати Святе Письмо і зробити особисті висновки про те, що вони прочитали. Які користуються не інтерпретаціями святих отців, владик чи відділів роботи з пресою, суспільством певної релігійної організації, які мають свою особисту думку. З цими людьми я готовий сперечатися і дискутувати. Досить часто люди, які є агресивно налаштовані до певної меншини, до певної спільноти чи до правозахисного руху загалом, вибачте, що я буду так говорити, але це мало освічені люди, які десь щось почули і не знають, звідки цей дзвін. Угу. В час Олімпійських ігор були 2 спортсмени, які виходили з голим торсом. Красиво. Так, красиво.
Десь так знайомі представники ЛГБТ писали, ой, який красивий хлопець, який сексуальний, як він світиться. Це сприймалося ніби нормально спільнотою. В той же час, якщо б я написав, от яка там Марина Бех сексуальна, як вона класно вийшла, я б об'єктивізував жінку і мене б назвали сексистом. Да, і там той випадок також був очевидно об'єктивацією чоловіка. Угу. Я з вами цілком погоджуюся тут. Дивіться, тут, якщо говорити дуже коротко про що можна, що не можна говорити, як не можна діяти, є дуже звичайний простий тест. Ви можете як завгодно оцінювати красу жіночого тіла, чи жінки, чи чоловіка, але не робіть це публічно. От коли ми заходимо на публічність, вся дискримінація, вся мова ворожнечі, все неінклюзивне мовлення відбувається винятково в публічній сфері. Я завжди на своїх лекціях наводжу приклад. Якщо я вас не запрошую на день народження, тому що ви мені просто не подобаєтесь, це не є дискримінація. Якщо я не запрошую вас на співбесіду, тому що ви брали участь в російсько-українській війні, вас, можливо, ПТСР, і ви мені всіх співробітників поб'єте, це вже є дискримінація. Тому що під час співбесіди на роботу ми перебуваємо в публічному полі. Міжособистісні стосунки, будь ласка, робіть цю, я завжди кажу, чули б ви, шановна громада, як спілкуються і поводяться деякі відомі люди, коли їх ніхто не бачить. Уявимо, що через 90 днів у нас дострокові вибори у Львові. Володимир Бігло вирішив подати свою кандидатуру, виграє вибори, стає міським головою. Перші три рішення, які прийме Володимир Бігло, пов'язані з правами людини. Закрутили. Я думаю, перше рішення буде про інклюзивність. Це важливо. Друге, знову ж таки, я висловлюю зараз свою особисту думку, я би познімав мегафони з деяких пам'яток архітектури і новостворених будов в нашому місті. Ну, тому що вони просто заважають. І третє, напевно, це би було рішення, пов'язане із захистом сім'ї, жінки, дитини в контексті домашнього насильства. Я не знаю, насправді, чи, по-моєму, досить мало саме локальна міська влада може робити в цьому контексті, але щось робити можна, наприклад, відкрити притулок для жертв домашнього насильства. Дякую за розмову. Дякую вам, Станіславе.